Ввечері 25 квітня міський палац культури зібрав повну залу шанувальників творчості української співачки Кола на благодійному концерті. Від початку квітня Кола виступала у багатьох містах України з туром «Народження об'єднувати». Кременчук став заключеним містом першої частини цього туру. Мій перший концерт в Кременчузі. Мені здається, що навіть от коли починався тур, я була одна. Зараз він закінчується, я вже інша людина. І насправді ми всі змінюємося кожен день. І це нормально, це природно, тому що на нас впливають різні обставини, тому що відбувається дуже багато подій. Концерт розпочався з розіграшу лотів на аукціоні, всі виручені кошти з якого підуть на потреби військових. Я дякую вам, що ви попри все тут, що приходите послухати пісень і приходите допомогти нашим військовим. Дякую тим людям, хто придбав лоти. Дуже дякую. Я б хотіла, щоб сьогодні кожен з вас взяв від нас, від цього концерту, щось те, що йому потрібне сьогодні найбільше. Тому що у всіх у нас різні проблеми, всі ми різні люди, і кожному з вас потрібно щось своє. Я сподіваюся, що у нас сьогодні це буде, і ви це візьмете від нас. Одна з найпопулярніших артисток сучасної української сцени представила нову концертну програму, що включала улюблені пісні слухачів та нові роботи. Серед виконаних композицій були такі хіти, як «Чи разом», «Біля серця», «Бути простим», «Цінувати життя» та багато інших пісень, які викликали потужну реакцію глядачів. Знаєте, така загадка. От я просто, це для мене щось нове, і зараз я хочу дослідити, так би сказати, це нове. Хоча знаю, Порічка співає з Яктаком, так, це я знаю цю пісню. Так що будемо смотрити і наслаждатися. У нас з Крістіною це найулюбленіша співачка українська зараз. І всі її пісні у нашому плейлисті. Тому прийшли послухати, зарядитися енергією позитивною. Очікувати, що будемо дуже багато плакати. Наприклад, я думаю, що буде так. Тому що всі пісні, вони такі до сліз. Так, і трошки підтримати український шоу-бізнес. Бо вона щира, бо вона сильна і бо вона несе людям дуже важливі меседжі, особливо в даний час. Говорить це прямо і говорить це серцем. Гарні тексти в неї дуже, пісень. Тому дуже подобається і вирішили прийти. Цей концерт подарував незабутні емоції всім присутнім та об'єднав людей навколо благодійної мети – допомогти нашим захисникам. Кошти з продажу квитків та зібрані на аукціоні будуть направлені на купівлю FPV-дронів та авто для 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Дякуємо всім, хто робить усе можливе для наближення перемоги України. Марія Бардаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.